Французские вертолеты для украинских военных. Речь идет об Airbus Helicopters. Это один из крупнейших производителей в мире. Накануне Петр Порошенко одобрил соглашение между двумя странами. Оно объединит усилия сразу нескольких ведомств. МВД, Нацгвардии, спасателей и пограничников. На встрече президент отметил, что французские вертолеты нужны в селах, особенно в горной местности, для оказания оперативно-медицинской помощи, в частности, в Прикарпатье, Закарпатье и Львовской области. Наша країна зараз відбиває російську агресію, і сума, яка виділяється на цей контракт, є дуже значною. І ми би просили, щоб частина цього контракту могла би піти для збройних сил, вертольотів для Збройних сил України. Це може потребувати додаткового дообладнання або уточнення модифікацій зазначених вертольотів. Був би дуже вдячний, якщо б ми могли внести це уточнення при реалізації контракту.